Вас вітає Віталій Скирда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми дізнаємось, хто ж такі толкіністи. І що вони штовхають. Хорошо, я теж когда-то візьму камеру і вам задам вопрос. Добре, але зараз питання задаємо ми. Хто такий Онегін? За яких обставин Пушкін вбив Дантеса? У якому році Адам Міцкевич написав слово о полку Ігореві? Хто такі толкіністи? Хто такий Гулівер? Як звали батька Михайла Юрійовича Лермонтова? Що зображено на картині «Бурлаки на Волзі»? Хто написав Агату Крісті? Хто написав «Старик і море»? Хто написав «Повість минулих літ»? Хто такий Євгеній Онегін? Євгеній Онегін – це… О, так швидко хотіла сказати, господи. Це людина, так? Це людина, це є літературний прототип у дуже відомій літературній поемі. Який? Маша. Євгеній Онегін. Я не участвую, простите. Онегін – це… Письменник. А, це ні, письменник. Ні, це герой твору Олександра Сергійовича Пушкіна. Якого твору? Володимир… Ісус. Євгеній Онегін. Писатель. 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 Євгеній Онегін – це главний герой Пушкіна книга. Так, мой правильно. Самый честный правил, когда не в шутку за ним мог, он уважать себя заставил, лучше выдумать не смог. Его пример другим наука, но, боже мой, какая скука. С больным сидеть и день и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство, ну и так далее. Я на тебе молитися буду, честно. Онегін, великий писатель. Так. Ой, писатель, ай. Збіга, Євгеній Онегін. За вами не встигаю. Євгеній Онегін Пушкін. Да. Ну, чого зрозуміло, скажіть. Написав Олександр Сергійович Пушкін, Євгеній Онегін. Як звали батька Михайла Юрійовича Лермонтова? Не знаєте? Ні. Ні? Ну, ладно. А приблизно? Андрій? Привіт, Андрій. Юрій. Ну, Юрій. Не знаю. Дальше. Михайла Юрійовича Лермонтова. Михайла Юрійовича Лермонтова. Юрій. Володимир. А, ще раз, Михайла Юрійовича Лермонтова. А, як вам? Юрій. За яких обставин Пушкін вбив Дантеса? Пушкіна? Пушкін вбив Дантеса. Чи хто кого вбив вообще? Дантес вбив Пушкіна. Дантес вбив Пушкіна. Де? В Росії. Ні, де, за яких обставин, в плані де? Що він? На дуелі. На дуелі? На дуелі. Вони поспорилися? Дантес. Дантес вбив Пушкіна. Правильно. Любов? Ні. Да. Один одного полюбляв, так? Ні. Вони полюбили одну дівчину. А де вони билися? Що вони робили? На дуелі. На дуелі, правильно. Пушкін вбив Дантеса на дуелі. Пушкін вбив Дантеса, тому що Пушкін вбив Дантеса. Дантес вбив Пушкіна. Да. І що треба сказати, за яких обставин, чи не треба? Ну, де це було? Що вони робили? Вони за той Наталі своєї Пушкін, що наговорив там на ній. А де там, я не знаю. На дуелі. На дуелі. Дуэль. Никого не убивал. Это Пушкина убили? Кто? Зато не помню, да. Это плохо. А как его убил? На дуэли они сражались за даму. Ще в ліцеї Пушкін був викликаний на дуель. Проте його викликали близько 90 разів, а сам він кидав рукавичку понад 150 разів. Що зображено на картині «Бурлаки на Волзі»? Бурлаків на Волзі? Бурлаки на Волзі, що вони роблять там? Хають машину чи що? Ні, вони… Боже, як це називається? Телегу. Їдуть на Волзі. Ні, вони її виталкивають із грязі чи щось таке. Не пам'ятаю. Пам'ятаєте? Ну, приблизно. Ну, якщо виходячи з назви, то, мабуть, бурлаки, які б на річці знаходилися на Волзі, може, кудись пливли. А це не ті, які машини товкали? Смішно.
бурлаки на возі. Ну, понятно, що бурлаки на возі зображені. Що, на машині вони зображені? Ні. А на чому? Розкажіть. Війна. Що? Війна. Не знаю такої книги і по поводу української картина. Літератури. Теж не в курсі. Баржа какая-то. І бурлаки, люди, мужики на канатах тянуть її по берегу Волги. Где-то в районі Горького города. 19 століття. В якому році Адам Міцкевич написав слово о полку Ігореві? 1920. Навіть приблизно не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Ну, приблизно там, яке сторіччя, може так. Так, мені здається, що кінець 18-го, початок 19-го. Так. Ми вчили. Так, в цьому році. В цьому, так? Так. В школу не ходила. Молодець. Ні? Ні. О, полку Ігорю не написав Адам Міцкевич. Його написав літописець Нестор. Адам Міцкевич не написав слово полку Ігорю. Так, а що він написав? Точніше, хто написав Нестор літописець? Чесно, не скажу. Слово полку 1200... Десь там, так. 1200, ну десь 1200-й года, там 1214-й или что-то такое. Кто написал Агату Крісті? Английский вот этот писатель, сейчас, я вспомню. Блин. Подскажи мне, а? Ну, пожалуйста, помощь за... Ну, английский, то правильно. Ну понятно, сказал. Ну я забыл, наверное, забыл. Ну, так, давай. Ну частково правильно. Якщо мені, ну, геть, якщо мені геть пам'ять там не звільняє, то Агата Крісті то є також літературний прототип детектива. Так. Це персонаж, так? Персонаж, так. Хто її написав? Не Голден Крісті. Ні, не згадаю. Агата Крісті там написала. Пам'ятаєте, ні? Ні. Іспанська якась, мабуть. Іспанська? Так. Давай, ти мене. Ти читала? Ні. Я теж. Агата Крісті – це письменниця. Добре. Якої країни скажеш? А не Великобританія? Агата Крісті написала свою першу книгу через виклик, який їй кинула сестра. Хто такі толкіністи? Подражателі писателя Рональда Руела Толкіна. Він переодягається в ельфів, гномів там. Так, рольові ігри, так? Це люди, які є послідовниками творчості Толкіна. Захватчики? Так, правильно. Чого? Захватчики чого? Не знаю, города. Щось вони товкають. Ну, якісь права чи в принципі щось товкають, там штовхають? Якісь стуля? Мабуть, права? Толкіністи? Так. Та я просто пойду відсюди. Ну вони, мабуть, щось штовхають, так? Толкають, в смислі, від слова толкать? Я думаю, ні. А що вони роблять? Ну, до цього не відносяться. Я не знаю, але вряд ли від слова толкать або толоч. Хто написав «Старик і море»? У мене є варіанти відповіді. Хемінгуей, Пушкін, Достоєвський. «Старик і море»? Ну, або Пушкін, або Достоєвський. «Старик і море»? Так. Достоєвський. Хемінгуей, Пушкін чи Достоєвський? Достоєвський. Достоєвський? Пушкін. Достоєвський. Хемінгуей. Хемінгуей. «Старик і море»? Старики море. А як це не про золоту рибку, ні? Старики море. Хемінгуей, Пушкін, Достоєвський. Ну, не Достоєвський. Ну, не Достоєвський. Да. А от з двох цих, ну, мабуть, Пушкін. Хто такий Гулівер? Герой книги. Якої? Торговий центр в Києві. Як варіант. Пригоди Гулівера.
А, це персонаж. Персонаж твору. Так. Не конфета, яка, не конфета. Ну, це то великий, то маленький. Став, ні, який він попав у страну, у країну не ліліпутів, а як? Ліліпутів. А потім, попав. А потім Україну велик. Україну велик. Yes. А хто написав то? Джонатан Свіфт. Персонаж книги, от великан, от, наверное, ні? Великан, Ну, Гулівер. Так. Хто написав? Не пам'ятаю, не пам'ятаю. А якийсь варіант? Варіант Гулівера. Хто автор? Нету. Так. Може, дадите мені якусь підказку, ім'я там, допустим. Джонатан. Джонатан Свіфт. Хто написав повість минулих літ? Кубинський? Ми... Нестор Запис. Да? Подсказки дайте. Нестор Летописець. А в нас знову топ-5. Дивимось. П'яте місце. Розгублені хлопці все ж таки дали правильну відповідь. Дивимось. То великий, то маленький. Став, ні, який він попав у страну, у країну не ліліпутів, а як? Ліліпутів. А потім? Четверте місце. Виявляється, що Коцюбинський жив дуже довго, бо йому належить повість минулих літ. Дивимось. Так, хто написав повість минулих літ? Коцюбинський. Третє місце. Схоже, цей чоловік не готовий до наших запитань. Дивимось. Дати? Да, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, хто такий Онегін? Онегін? Так. Пошли. Чого? Ви мені по телеку воно показувати будете, так? Да? Друге місце. Фанати творчості Толкіна у костюмах ельфів та гномів завойовують міста. Кіта захватчики? Перше місце. Такої відповіді навіть ми не чекали. Дивимось. Хто такий Онегін? Євгеній Онегін – це головний герой Пушкіна книга. Так, правильно. Чесно, правда, я не в шутку за ним мог. Он уважать себя заставил, лучше выдумать не смог. Его пример другим наука. Но, боже мой, какая скука. С больним сидеть и день, и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство. Ну и так далее. Я на тебе молитися буду, чесно. Якщо вам негайно закортіло почитати, просто сідайте та читайте, бо ми вас знайдемо. А у нас все. З вами були Віталій Скирда та Валерія Хрустик. Пока-пока!